Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і можете вважати цей матеріал оглядом комбінації з двох компонентів від SmallRig. SmallRig SD1-3479 і SmallRig 3085. На останній я дуже хотів зробити окремий матеріал, окремий огляд, але враховуючи відсутність і часу, і сил, я зроблю інакше. Я просто розкажу, на що здатні ці два компонента, і які їм потрібні додаткові елементи, щоб вони правильно функціонували. Ну і перед тим, як почати, не забувайте, що мені і каналу вкрай корисні коментарі, вподобайки, підписки та натиснення на дзвіночок. Ну і величезна дяка компанії Qdram за надання мені під камеру накопичувача, власне, Qdram RDM Pro на 2 терабайта. Власне, оскільки я завів розмову про накопичувачі, давайте цю тему одразу і закриємо. Я забезпечив вкрай швидким та неймовірно ємним диском мою камеру Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K. Завдяки чохлу під M2 накопичувачі SmallRig SD1-3479 та салазці з кріпленням під винти 1,4 дюйма SmallRig 3478. Також, з вашого дозволу, я буду показувати лише коробки, бо все, що тут знаходиться, вже або моя камера, або знаходиться в камері і допомагає мені знімати дане відео. Та власне, якщо у вас камера підтримує запис даних через SSD, я всім рекомендую йти саме таким шляхом. Бо карти пам'яті, наприклад, ємністю 1 терабайт підходящої швидкості, будуть коштувати більше, ніж два набора з 2-терабайтних PCI-Express 3.0 SSD плюс повний кіт з SmallRig 3479 і 3478. При цьому карта пам'яті буде у 10 разів повільнішою все рівно. Ще варіант карти пам'яті CFast 2.0. Але вони коштують у 4 рази дорожче, ніж SD, все рівно повільніші за SSD і при цьому перегріваються. Втім, тут я скажу по секрету. У мене вже деякий час був встановлений 2-терабайтний SSD, за допомогою котрого я знімав, наприклад, благодійний концерт для ЗСУ. А оскільки я бігав там з камерою 12 годин і назнімав загалом 4 години футажу або 720 гігабайт, саме після цього моменту я і вирішив, що мені потрібен саме накопичувач PCI-Express 4.0. І не просто так. Річ у тому, що чим швидше пишуться дані, тим більше нагрів SSD. І навіть корпус радіатор не завжди здатен його охолодити. І це не жарт. Не дивлячись на те, що передача даних у моєму випадку йде по USB 10 Гбіт, а не по шині PCI-Express 1032 Гбіта, як у ПК, нагрів все рівно є. Розкажу, до речі, невеличкий секрет. Якщо хочете самі рахувати пропускну здатність PCI-Express, то запам'ятайте, що одна лінія PCI-Express 3 по швидкості дорівнює SATA 3. Тобто USB 10 Гбіт – це трохи менше, ніж PCI-Express 3.0 на дві лінії. Але додайте до цього ще спекотне літо, а я знімав по спеці під прямими сонячними променями 35 градусів Цезія у тіні. І той факт, що я писав 4K DCI футаж з якістю вище середньої, а корпус для SSD у мене чорний. Ну, тобто SSD нагрівався і зсередини, і ззовні. І вітру тоді теж не було. А якби він не був, то це б мене не дуже врятувало, бо мій чохол для SSD – це не радіатор. Це просто, по суті, металева скринька без ребер. А в огляді безпосередньо Qdram RDM Pro на 2 терабайта ми бачили, що без активного охолодження навіть найкрутіші радіатори можуть не вивозити. А тут ще й сонце, нагадую. При цьому саме Qdram RDM Pro на 2 терабайта я і обрав як свій поточний диск для зйомки відео. Чому? Бо PCI-Express 4 диски мають критичну температуру десь на 10 градусів Цезія вищу, ніж PCI-Express 3.0. Точніше, навіть не так, не самі SSD, а контролери. І оскільки накопичуєш PCI-Express 4 з лімітом швидкості до гігабайта на секунду, а саме такий ліміт швидкості у ось цій штуки, він буде грітись, оцей диск буде грітись у цій штуці так само, як і диск PCI-Express 3.0. Тобто я не втрачаю ані у швидкості, ані у ємності, але при цьому збільшую надійність. Що для накопичувача, особливо під камеру, особливо у випадках, коли я знімаю щось типу концерт для ЗСУ,
як ви розумієте, дуже важливо. Звичайно, моя волога мрія – це GoodRAM RDM Pro 4 терабайта. Але для цього вам потрібно буде мені допомогти коментарем про те, що у камері для вас важливіше – ємність акумулятора чи ємність накопичувача. Кожен коментар збільшує мій шанс, не забувайте. Загалом з комбінацією SmallRig 3479, 3478 та SSD всередині у мене не було жодної проблеми. На відміну від SmallRig 385. Це по суті трансформатор, що перетворює від 5 до 9 вольт з пауербанка у 7,4 вольта під камеру. Він коштує близько 60 баксів. Він дозволив мені зняти ті самі 4 години футажу з єдиною підзарядкою, але при цьому і його переваги, і його недоліки залежать не від нього, а від того, що його живить. Що саме я маю на увазі? Те, що під цей адаптер вам потрібно мати спеціалізований пауербанк. Який саме? Той, що, як я розумію, по USB Type-A здатен видавати стабільний вольтаж без просадок дуже-дуже довгий час. І щоб ви розуміли, у мене десь 8 пауербанків потужністю від 15 Вт до 140. І лише один з них має USB Type-A, котрий здатен видавати стабільний вольтаж. І то не завжди. Іноді камера все рівно вимикається при зйомці. Чому я думаю, що вона вимикається, бо їй не вистачає вольтажу? Бо його можна моніторити через індикатор на камері. Як тільки вольтаж сідає нижче 7,1 вольта, все, до побачення. Частіше за все у мене це відбувається при зйомці фокус-пулів, коли до живлення камери додається живлення сервоприводу об'єктива Sigma Art1835 із підбустера Viltrox EF-M2. Бо зазвичай вони споживають копійки, але цього достатньо, щоб Powerbank перестав вивозити. Втім, це може бути і провина безпосередньо SmallRig 385. Перший адаптер, котрий я передбав, виявився бракованим. Пропрацював близько неділі і перестав давати вольтаж. При цьому визнаю, що я його живив пауербанками не лише по Type-A, точніше не лише з Type-A, але і з Type-C. І не завжди комплектним кабелем. При цьому всі пауербанки працювали приблизно однаково. Потім перестали. І почав працювати лише ЗМІ номер 10 на 20 тисяч мАч. А потім перестав працювати і він. І не дивлячись на те, що я завжди дивився і завжди живив адаптер роз'ємами з підтримкою 5 або 9 вольт, мені тепер дуже-дуже страшно, що і заміна перестане працювати. Тому я зараз живлю адаптер лише по пауербанку ЗМІ, котрий зараз і не продається майже ніде, а коштує десь 4 тисячі. При цьому він гірший, ніж майже будь-який пауербанк у цю ціну. І як ви самі розумієте, це майже позбавляє сенсу використовувати SmallRig 385 з новим пауербанком, котрий підходить, бо ви навряд чи пауербанк знайдете. І на цьому рівні фінансування вже можна придбати акумулятор V-mount моделі, скажімо, SmallRig VB50. Хоча цю батарею нереально знайти в Україні взагалі, а з AliExpress вона хоч і буває дешевою, але буде йти місяць і не факт, що прийде взагалі. Є і інші варіанти на V-mount, але, на жаль, це вже переходить межу моєї компетенції. Я ніколи не мав справи ані з Gold Mount, ані з V-mount і дуже сподівався, що не буду, бо там ціни не для мого гаманця і співпраця з жодним виробником на даний момент неможлива. Тому, якби SmallRig 385 нестабільно себе не вів, кращого варіанту у мене немає. Ну і підсумки. Загалом, хоч цей матеріал повинен був бути позитивним, але вийшов він гірко-солодким. Як я вже казав, до SmallRig SD013479 і GoodRAM RDM Pro на 2 ТБ у мене немає жодних претензій. Вони є до SmallRig 385. До речі, огляд і SSD, і оцього ось кармана вже є на сайті RootNation і на каналі RootNation. Переходьте і знайомтесь, посилання у описі під відео. І як ви вже зрозуміли, з усіма цими недоліками ця комбінація позбавляє вас, як позбавила мене, потреби у десятках SD-карт і десятках акумуляторів NPF або LP6E. NPF вам все рівно, скоріш за все, знадобляться, хоча б декілька штук, але з правильним пауербанком і з трішечки вдачею живити оцим ділом ви будете камеру дуже-дуже довго. А NPF-ками будете користуватись лише у плані моніторів. Живити будете монітори по типу, наприклад, PortKeys PT5.
огляд якого у мене також є на моєму каналі. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, що для вас важливіше у камері – ємність акумулятора чи ємність накопичувача. Для мене це майже завжди була ємність акумулятора, бо Blackmagic дуже-дуже-дуже швидко його споживає, і у мене просто не вистачає акумулятора на зйомку дуже великих проєктів. Ця штука мене рятує. Не завжди, але рятує. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600. Посилання на цей магазин і на цей мікрофон будуть також у описі під відео. Переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває моє відео активніше, що мені завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Ден Блендамен. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові. Знято.